У Хусті відбулася міжнародна конференція з участі міст-побратимів Чеської з Джарнан-Сазавою та Закарпатського міста над Тисою. Торік вони підписали угоду про співпрацю. Велике спасибі за запрошення. Пригадую, наприкінці минулого року ми підписали двосторонній договір про співпрацю. Зараз на часі перед нами нові задачі. Власне, я хочу подякувати управлінню краю Височина Чеської Республіки і керівництво Закарпаття за нагоду працювати разом. Адже вони цю співпрацю започаткували і розвивають на основі їх домовленостей і угод. У нас із вами одне коріння, маємо одну історію практично. Ми ж слов'яни, і впродовж останніх 100 років спільно зробилося чимало. Тому, їдучи сюди, а саме коли перетинали кордон, мені подумалося, що він сайвий. Між нами насправді нема кордонів. На початку зустрічі відбувся й невеликий екскурс містом. Хуст має історію, яка тісно переплетена з колишньою Чехословаччиною. Крім того, тут є що показати та на що подивитись. Це містяни і презентували гостям. Упісля партнери активно обговорювали проекти, які б хотіли спільно реалізувати. Ми вже зустрічаємося із 10-м містом-побратимом, але хочу відверто сказати те, що це перше місто Чехословацької республіки, яке підписало з нами угоду про співпрацю. Це місто Жарна-Сазаною, воно по величині таке, як і місто Хуст, біля 30 тисяч населення. І в контексті сьогоднішньої вчорашньої зустрічі ми обговорили ряд питань, на які ми будемо концентрувати свою увагу. Дотепер ми мали співпрацю та дружбу із Францією, Бельгією, Німеччиною. Але ми хотіли знайти місто, яке нам подібне, з яким у нас дійсно багато спільного, і ми таки ближче, аніж із Заходом. І ми знайшли. Зараз основна наша мета – знайти спільні проблеми і спільне вирішення цих проблем, зокрема, що стосується дітей, навчальних закладів. Думаю, що у майбутньому це зробимо, бо є бажання обох сторін. Крім того, працюватимемо і над спортивним, і культурним розвитком. Тож гроші Європи є куди вкладати. Насамкінець партнери потиснули один одному руки, чим і закріпили дружбу та партнерство. Я думаю і надіюсь, дружбу нашу співпрацю. Вітаю.